Ну, давайте розглянемо. Тут у мене такий зміст іде. Значить, роль штучного інтелекту в сучасному ринку праці. Ну, давайте дамо з вами визначення штучного інтелекту. От, пригадаємо, коли він з'явився, потім подивимося, які технології вже сьогодні керують і як вони впливають на нашу роботу. Обов'язково обговоримо, які професії опиняються під загрозою, і які навпаки народжуються, да, завдяки штучному інтелекту. Проаналізуємо з вами, як штучний інтелект впливає на продуктивність, на економіку в цілому, минемо увагу соціальні виклики, от, та те, як різні країни намагаються все це регулювати. Розглянемо реальний кейс успішного впровадження штучного інтелекту. Робимо невеличкий такий огляд ситуації в Україні. Ну і кілька порад, як бізнесу та освітнім закладам адаптуватися до нових реалій. Ну і, звісно, спробуємо прогнозувати, яким буде ринок праці в найближчому та віддаленому майбутньому. Так. Давайте дамо все ж таки визначення штучному інтелекту. Що це таке? Що ми по цим розуміємо? Да? Значить, якщо дуже просто, тому що можна, кажуть, поглиблюватися в тему і казати її в визначення, принаймні казати в доволі наукових термінах, да, що тільки заплутує, можна сказати, що штучний інтелект це коли комп'ютерні системи роблять те, що раніше вважалося прерогативою людського розуму. Да? Тобто навчаються, вирішують проблеми, розпізнають образи. Тобто можна сказати, що штучний інтелект він поділяється на кілька напрямків. Якщо ми кажемо про спілкування з штучним інтелектом, це одне. Якщо ми кажемо, що, наприклад, сучасні дрони розпізнають образи, це вже відноситься до комп'ютерного зору. Якщо ми кажемо про генерацію нових типів змісту, да, контенту, це вже третє, це вже генеративні моделі штучного інтелекту. Да. Тобто штучний інтелект він має широке застосування, і ця сфера нашого життя переживає доволі потужний, кажуть, розвиток. Ми часто чуємо про вузький штучний інтелект. Да? Тобто ми чуємо глобальний штучний інтелект і вузький штучний інтелект. Ну, глобальний штучний інтелект це недалека перспектива. От. Це коли будуть автономно мислячі якісь роботизовані системи, які будуть бачити, оцінювати, приймати рішення. Ну, тобто, щось таке, що буде наближено до людського розуму. Да? Таких систем ще немає, ну, перепрошую. У мене заняття, бо потім. Я кажу, що я зараз знаю, то я перепрошую. Щось подумай, давай. І перепрошую. Я зупинився на тому, що є загальний штучний інтелект, так званий АГІ, AGI, да? От, він тільки в проєкті, ну ми до того рухаємося. Десь вчені кажуть, що це буде на рубежі 30-х років, да? Поточного століття. А зараз ми маємо, значить, ми маємо справу з вузьким штучним інтелектом. Так. Маємо справу з вузьким штучним інтелектом. Це такі спеціалісти, заточені під конкретні завдання. Да? Наприклад, ваш голосовий помічник чи система розпізнавання облич.
От, ну і я вже сказав, що є мрія про загальний АІ, такий собі універсал, да? Що може впоратись з будь-яким інтелектуальним завданням не гірше, ніж людина. Ну і повірте, що штучний інтелект вже не просто стукається в двері, він вже активно використовується в фінансах, медицині, на виробництві, магазинах та майже скрізь. Да? От. І кожен раз, коли ви заходите, скажімо, в рубрику на Укрнеті технології, ви там можете побачити окремим рядком якусь нову новину. Да? Там, що штучний інтелект вже навчився читати ДНК, що штучний інтелект може прогнозувати розвиток злоякісних пухлин, що штучний інтелект вже навчився, значить, я знаю, прогнозувати прогноз погоди на місяць, да? Тощо. Тобто кожен раз, кожен день буквально з'являються нові моделі. У старих моделей може мінятися плани, да, монетизація їхньої роботи. Тобто область динамічна і вона вже застосована майже у всіх. Ну, про це ми поговоримо, де ми її не можемо застосувати. Да, і ви зробите мені ще одну невеличку роботу. От. Тобто там, в тих областях, де нам потрібно обробляти великі обсяги інформації, от там він і потрібно його і застосовувати. Да? В тих областях, де потрібна творчість, де потрібна емпатія, де потрібні нестандартні підходи, там штучний інтелект дає збої, ну і там його недоречно, в принципі, використовувати. Да? От. Ну, тому не дивно, що його взаємодія з ринком праці, от останні ключові питання, да? Е, піднімає купу питань. Да? Чи забере він наші робочі місця? Які навички будуть потрібні, які нові професії з'являються, да? І як це вплине, зрештою, на наше життя? Ну, історія розвитку, вона починається з 50-х років. Тобто, це до питання, може хтось думає, що це значить, набуття тільки останніх років. Ні. Він зароджується ще, був такий Алан Тюрінг, да, англійський математик. Може, хтось дивився фільм, як група англійських математиків знайшла код до Енігми, да, тої системи, того комп'ютера, прообраза комп'ютера, да, от, значить, яким під час Другої світової війни німці зашифровували свої, значить, повідомлення. Да. Так от там він керував Алан Тюрінг цією групою, ну і був родоначальником концепції того, чи зможе штучний інтелект розпізнавати, значить, мислити як людина, бути здатним до навчання, от, і виконувати, значить, швидше, якісніше ті завдання, які стоять перед людиною. Ну, я думаю, що оце, от, власне, оця от робота над розшифровкою і спонукала його до таких роздумів. Ну, і він зробив в певній своїй роботі, значить, такі припущення. Офіційним днем народження штучного інтелекту вважається така Дортмундська конференція 56-го року, де вперше пролунав цей термін. 60-80-ті роки з'являються перші експертні системи, такі собі розумні консультанти, да? От, та перші нейронні мережі. Це була така перша хвиля, коли почали говорити про автоматизацію рутинних завдань. 90-ті 2000 роки, 2010 роки це розквіт алгоритмів машинного навчання. На заводах з'являються, відповідно, перші комерційно успішні роботи, які починають замінювати людську працю. З 2010 до сьогодні відбувається справжня революція в цій галузі, глибоке навчання, особливо після розробки трансформерів. Да? Це така технологія, яка належить корпорації Google. Ну, от,
яка була застосована до чату GPT, який ми, напевно, з вами. Да, до речі, задам питання. Хтось з вас вже користується якимось інструментами штучного інтелекту? Це було б цікаво послухати. Немає. Пробували користуватися Gemini від Google. Супер, класно. Хто ще? Пан Ростислав користується. Ще хтось? Добре. Тобто, у 2017 році відбувся такий прорив. І зараз наші всі моделі, які ми з вами знаємо, вони побудовані на платформі на розробці трансформерів. Да? Ем, ну, давайте в двох словах, що таке трансформери? До того існували поняття багатошарових моделей, коли ми подаємо, скажімо, ну так, давайте. От подаємо ми на вхід якусь розмиту картинку, потім іде розпізнавання на рівні пікселів, потім на розпізнавання на рівні образів, потім розпізнавання на рівні цілої картинки. Да? Також з текстом, да? Тобто ми даємо розпізнавання на рівні слова, на рівні букви, потім слова, потім загального контексту. Да? Це було не дуже, значить, ефективним, були багато галюцинацій, тобто моделі додумували якийсь зміст, якого не існує. Зараз відбувається на рівні трансформерів. В цей рівень закладений механізм уваги, тобто, коли ми задаємо якесь питання, то штучний інтелект оцінює так звані ваги, да? Механізм уваги, як те чи інше слово пов'язане з іншими словами в реченні, визначає контекст. Так? Визначає контекст цього речення і, по суті, видає, що так сказати, грубо, результат виглядає як найбільш, тобто він видає слова в тому порядку, який є найбільш вирогідний для них. Це, по суті, якщо ви користувалися раніше кнопочними телефонами, то була така функція Т9, да? Коли телефон, ну, якби алгоритм телефона передбачав наступне слово. Да? От, якщо ви так будете сприймати моделі штучного інтелекту, особливо моделі, які називаються LLM-моделі, тобто Large Language Models, тобто ті моделі, з якими ми спілкуємося природною мовою. Да? От, ну, і вони відповідають нам так само природною мовою. Тобто LLM це більш вузька спеціалізація в загальній конструкції, яка називається NLP. Тобто NLP це, можна сказати так, спосіб спілкування людиною з комп'ютером, ну, з моделлю, яка видає різні результати. Тобто я можу спілкуватися природною мовою, вона може генерувати мені як текст, як зображення, як відео. Це все NLP, да? А LLM це маленький, значить, скажімо так, одна із частин, коли нам природньою мовою видається результат так само природньою мовою. Значить, результат розробка трансформерів з його механізмом уваги ми маємо на сьогоднішній день. Це був такий прорив в швидкості, в точності. Ну і далі тільки справа за тим, скільки параметрів має модель. Да? Параметри це одиниці, можна сказати так, що це, ну, представте собі, як аналогія з
клітинками головного мозку, да, чи нервової системи. Можна сказати так, що не поглиблюючись в тему, що параметр це параметри лежать в основі різноманітних логічних ланцюжків, значить, яким керується дана та чи інша модель. Але йдемо далі. Е, Сучасний стан, да? Сучасний стан. Які саме технології ми сьогодні на передовій, так скажемо, да? І змінюють правила гри? Великі мовні моделі, то, що я вже казав, LLM, моделі типу GPT там 4, яка належить корпорації OpenAI, да? Llama, яка належить корпорації, хто знає, Facebook, да? Вот, Claude, яка належить корпорації Anthropic. От, ще є Mistral, яка належить корпорації Mistral французької. От, якщо ці перші це американські моделі, да, є Mistral, яка належить яка є французькою корпорацією, да. Ще у нас є Gwen, китайська компанія. Ще є. Насправді, таких от моделей вдосталь, да? Ну, великих їх небагато, і всі решта, якби, користуються їхніми, значить, досягненнями, да? От, те, що ми з вами знаємо, як певні там моделі для навчання, скажімо, для генерації відео, аудіо і так далі, вони так само можуть використовувати оці от великі моделі, да? От. Ну і по суті, такі компанії, які ми просто не знаємо, вони не на слуху. Але повірте, значить, інструментів штучного інтелекту багато-багато тисяч. Да? От. Тобто оці моделі, перші, то великі мовні, вони можуть писати тексти, відповідати на запитання, переклади робити, писати есе, писати бізнес-плани, писати конспекти за уроків, писати, значить, бути ну, як чат-боти, тобто їх можуть використовувати як чат-боти при, значить, спілкуванні, значить, людини з сайтом, да? От, ну і так далі. Тобто копірайтери, да, їх використовують, і писати блоги, писати наукові статті, ну, таке інше. Тобто люди, чия професія є пов'язана з генерацією нових значить, нового текстового продукту, використовують великі мовні моделі. Комп'ютерний зір, да, технології, що бачать і розпізнають об'єкти. Людей, дії на фото та відео. Уявіть можливості для охорони, наприклад, об'єктів, да, для медицини, тобто аналіз знімків, контроль якості на виробництві. Да? Тобто, оце там використовується комп'ютерний зір. Генеративний АІ, то, що ми з вами знаємо, можливо, хто використовує це Midjourney, DALL-E від OpenAI, Stable Diffusion, Flux, Crea і так далі. Да? Ці всі генеративні штучні моделі вони використовують для генерації зображень, музики, відео. Тобто зараз не потрібно мати велику. Да. Да. Ви праві, пане Андрію. Є моделі, які використовуються для написання коду, да? Курсор, Треа, Болт і так далі. Да? Той же Copilot, той же, знаю,
Ну, багато таких, да? І вони з'являються всі нові інструменти кожен день. Далі, прогнозована аналітика та прийняття рішень. Це алгоритми, що перелопачують, так скажімо, гори даних, щоб передбачати тренди, поведінку клієнтів чи можливі ризики. Да? Тобто ті, що пов'язані з роботою на біржах, ставками і так далі. От. Тобто бізнес вже може приймати рішення набагато швидше і ефективніше. Багато моделей ми використовуємо як викладачі, да, генеруємо плани занять, презентації, що там ще? Тести, да, от такого плану. Обкладинки для книг, так далі. Ви можете писати, якщо оволодієте штучним інтелектом, писати самостійно книги, розміщувати на Амазоні, якось монетизувати свій продукт. Значить, автономні системи та робототехніка. Це безпілотні авто, розумні промислові роботи, автоматизовані склади. Так що це вже не фантастика якась, а реальність, яка змінює, наприклад, такі отраслі, як логістика та виробництво. Інтеграція АІ з хмарними технологіями. От завдяки хмарним технологіям доступ до потужних таких от систем стає простішим і дешевшим для багатьох компаній. Да? Тому що одна справа навчити штучний інтелект на великому обсягі даних, от, там іде процес самонавчання. Да? От навіть коли в штучному інтелекті вам кажуть поставте лайк, да, у ChatGPT, то ви, відповідно, підкріпляєте цей алгоритм позитивним відгуком. Да? Ну, відповідно, одна справа навчити, друга справа, де це все розмістити. Да? Все розміщається в хмарах, і скажімо так, є механізм API, да? Тобто, коли ми як виробник певного продукту використовує частину коду, да? От, API-ключ певний, да? І підключаємо цю модель до нашого продукту. Да? Тобто, скажімо так, на бекенді працює штучний інтелект, який вже заточений під певну задачу. А на фронтенді вже наша, як кажуть, реалізація чогось там. І йдемо далі. Трансформація ринку праці. Ну, що по трендах? До 2030 року це вже дані певного інституту глобального. Ці дані вони озвучили на конференції, коли збираються в Швейцарії, значить, Всесвітній економічний форум, а там вони ці дані озвучуються. Да? Близько 800 мільйонів робочих місць в світі можуть бути автоматизовані. Це 20% всієї глобальної робочої сили. Уявляєте масштаби? І що цікаво, оця революція, вона відбувається в 5-10 разів швидше, ніж промислова революція 19 століття. Це означає, що у нас набагато менше часу, щоб адаптуватися. Да? І ми вже бачимо, як скорочується кількість традиційних, скажімо так, виробничих та офісних посад. Натомість зростає попит на фахівців з даних, штучного інтелекту, кібербезпеки та людей з креативним мисленням. Да. Сама суть роботи змінюється, по суті. Замість виконання якихось рутинних операцій вже більше цінується творчість, стратегічне мислення, вміння спілкуватися та критично аналізувати. Ну, навіть географія змінюється. Якщо раніше компанії
шукали дешеву робочу силу в інших країнах, то зараз автоматизація робить це найменш актуальним. Натомість зростає роль е, технологічних хабів, та інноваційних центрів. Давайте поговоримо про те, які професії опиняються під загрозою автоматизації. Касири та операціоністи, каси самообслуговування в магазинах, онлайн-банкінг – це вже наша реальність. Так? Недавно я ходивши, у нас тут неподалік є теж сільпо, тиждень назад іду, вже стоять каси самообслуговування. Да? Тобто скорочується робочий, скажімо так, ручна праця. Да? Бухгалтерія початкового рівня. Вже багато рутинних операцій з обробки транзакцій та формування звітів, вони вже відбуваються за допомогою програм. Оператори кол-центрів. От я вже казав, що чат-боти, голосові асистенти, вони вже зараз обробляють до 70% типових запитів. Да. Навіть буває таке, що дзвонять по телефону, ти береш слухавку, і замість живої людини хтось тобі задає питання. Да. Так, доброго дня, Олександр. Задає питання. Так, водії. Напевно, бачили кадри з Китаю, да? Зокрема, я бачив, де під'їжджає таксі до людини, яка його викликала. Вона сідає, а водія то й нема. Да? Коли людина замовляє таксі, вона розраховує, тобто дає точку. Так, Олександр, буде запис лекції. Задає точку, яку він має приїхати, і, відповідно, отаке от безпілотне таксі його доставляє до цієї точки. Хоча не без загроз, да? Буває, що водії такі безпілотні авто і дають збої, да, насправді. Працівники складів. От. Роботи, що сортують, да, пакують, перевозять товари. Можливо, бачили вже на складах Amazon чи Alibaba вже такі от роботи вовсю працюють. Транскрибатори та перекладачі для простих завдань. Технології розпізнавання мови та машинного перекладу стали набагато краще. Да? Тобто ви можете навіть запустити якийсь відеоролик з Ютуба. Ну і, наприклад, запустити якусь англомовну подкаст чи відео. І якесь розширення для вашого браузера запустити. От, наприклад, одне з них, да? Давайте подивимося. Also have to create such a new key period. Зараз. Покажу приклад. Ладно, до приладів перейдемо трошки пізніше. Тобто ви запускаєте і відбувається, значить, переклад. Треба обліковий запис. Значить, штучні моделі можуть вам зробити саморайз вашого, відповідно, цього відео і так далі. Ви можете просто поспілкуватися. От, бачите, саморайз вже є певний. Берете це, наприклад, кидаєте в якусь модельку і щось з цим робите. Там презентації робите, чи склади мені короткий зміст і так далі.
Ну, юристи для рутинної роботи відбувається аналіз стандартних документів, пошук прецедентів. Так само тут ще не зазначена, можливо, медицина, де штучний інтелект розпізнає знімки, сортує там медичні карточки по діагнозах і так далі. Да? Тобто головний фактор ризику це передбачуваність та структурованість завдань. Значить, чим менше у професії творчості, критичного мислення, живого спілкування, тим вищий шанс, що її автоматизують. Да? Давайте так. Які нові професії народжуються, да, завдяки штучному інтелекту? Інженери з машинного навчання. Це ті, хто вчить штучний інтелект, створює та оптимізує алгоритми. Спеціалісти з етики. Дуже важливі люди, тому що вони оцінюють, чи не шкодить штучний інтелект, чи немає в ньому упереджень, і як зробити його відповідальним. Ну, що таке упередження? Дивіться. Оскільки штучний інтелект навчений на поточному стані даних, які значить, ми маємо в інтернеті, наприклад, да, то інтернет це є, скажімо так, великий такий собі, така собі велика книга, да, де всі значить, залишають свою думку, свої погляди, свої упередження на рахунок статі, на рахунок віку, на рахунок політичних течій, на рахунок, я знаю, ну, всього-всього, да? Тому ми маємо оцей от датасет, скажімо, великі ці дані з точки зору певних упереджень. Да, великий смітник, правильно. Упередженості. Тому не дивно, що штучний інтелект може видавати дуже дивні результати, які ще, скажімо так, мають певні етичні відхилення. Тому потрібно отак от тверезо на це дивитися. І навіть вченими, значить, я читав статтю, ну не статтю, а так, да, статтю, що вчені, здається, шотландські вчені, вони помітили, що той же чат GPT, він з часом стає більш, скажімо так, ну, деградує. Да? А чому деградує? Деградує це такий ланцюжок. Да? Тобто, коли чат GPT навчений на таких упереджених неправдивих даних, ці дані чата GPT, тобто, скажімо так, велика кількість професій, ті самі кореспонденти, да, чи наукові якісь значить, статті, вони вже побудовані на упереджених даних, не невірних даних. І виявляється такий ланцюжок. Ці дані знов потрапляють в той датасет, на якому навчається штучний інтелект. Ці дані на них вже вчаться заново моделі штучного інтелекту, і відбувається деградація. Да? Все менше зустрічається правдивих, так скажемо, даних. Фахівці, так, про етику я вже сказав. Куратори навчальних даних. Куратори навчальних даних це люди, значить, ну давай так, штучному інтелекту потрібні якісні для даних, про те, що я вже сказав. І ці фахівці їх збирають, чистять, якось розмічають, да? От, щоб такого поняття, як деградація, не відбувалося. Експерти з пояснювального АІ. Вони допомагають зрозуміти, чому скринька штучного інтелекту прийняла те чи інше рішення. Розробники AI-інтерфейсів роблять так, щоб нам було зручно та інтуїтивно зрозуміла взаємодія з штучним інтелектом. Тобто ці голосові помічники, чат-боти, чат-агенти, от, чат-асистенти. Да? Там є різниця, ми зараз про це поговоримо. А є асистенти, ну, а є асистовані медичні діагности.
Це лікарі, які використовують штучний інтелект для аналізу знімків, історії хвороб, щоб ставити точніше діагнози. Юристи з регулюванням АІ, вони спеціалізуються на правових питаннях, пов'язаних з АІ. Інтелектуальні власність, відповідальність, приватність. Да? Можливо, ви зустрічаєте в пресі. Час від часу виникають скандали, коли правовласники пред'являють значить, якісь позови до штучних інтелектів, що використовують їх дані. Да? Ну, в Європі прийнятий так званий акт про штучний інтелект, де оці всі питання були обговорені. Це був перший правовий акт, який прийнято в світі для оцих от регулювання цих всіх питань. От. Дальше. Ну, вплив на продуктивність. Ну, загалом, впровадження штучного інтелекту може підвищити продуктивність праці на 25-40%, залежно від галузі. Да? Тут до вас якраз от, виклик певний, да? Тобто ви як людина, яка, можливо, шукає роботу, і якщо в тому ж резюме зазначити, що ви вільно володієте або в великій степені ви володієте інструментами штучного інтелекту, це дасть вам перевагу з конкурентом, який такими навичками не володіє. Да? Чому так? Тому що розумний керівник буде розмірковувати наступним чином. Якщо така людина володіє навичками штучного інтелекту, вона буде виконувати ті самі завдання з коротким часом, да? Тобто буде виконувати їх швидше, якісніше, ну і тим часом у нього буде звільнятися час на виконання інших завдань. Тому такий спеціаліст буде більш цінний, ніж його конкурент, який такими знаннями не володіє. Автоматизація рутинних операцій. Коли штучний інтелект на себе бере нудні, такі от повторені завдання, наприклад, автоматичне формування звітів, да, у людей звільняється час для більш творчої, важливої роботи. Швидкі та кращі рішення. Системи штучного інтелекту вони можуть аналізувати величезні масиви даних і видавати ключову інформацію, допомагаючи швидше приймати рішення, особливо в складних ситуаціях. Персоналізація і оптимізація робочих процесів. Штучний інтелект може підлаштовувати завдання та інструменти для індивідуальної особливості кожного працівника, да? Роблячи його роботу більш ефективною і приємною. Ну, менше помилок в таких сферах, як фінансовий аудит, Я зайшов, я без відео просто. виробництві чи навіть коректура текстів. Може зменшити кількість помилок на... Давайте когось ми тут включимо звук. Але ж тут я хочу вас, знов повернути до реальності. Завжди треба перевіряти результати того, що нам видав штучний інтелект. Я скажу, раніше була дуже, поширена практика галюцинації штучного інтелекту, коли він видавав неіснуючі дані або посилання на неіснуючі джерела. Тому треба кожне джерело, яке він видав, тобто посилання, переходити по ньому і дивитися, чи дійсно така сторінка існує. Да? От. Ну, тобто, що значить галюцинація? Йому поставлена задача, він починає фантазувати. Ну, є критичні області, де такі помилки будуть вирішувати, скажімо так, ну, можна сказати так, не області, а навіть ситуації бувають такими, що от ви зробили там
презентацію умовно, да? І вклали в цю презентацію якісь посилання. Потім, як перевіряти, то там не існують. Навіть був скандал недавно, може хтось чув, міністром охорони здоров'я в Штатах, який згенерував в більшості своїй Кеннеді його прізвище, да, якийсь там доклад, і як почали перевіряти всі посилання, то виявилося просто речі, які всіх шокували, що багато неіснуючих даних, посилань на неіснуючі джерела. Взагалі, там можна перевірити запросто текст, який згенерований через програми-гуманізатори, тобто вони або детектори, по-перше, які нам покажуть, що цей текст згенерований штучним інтелектом. Да? Тому багато студентів вони потрапляють в цю пастку того, що, по-перше, там може бути плагіат просто-напросто, да? От. Ну і буквально вчора я читав дослідження, що люди, які використовують чат GPT, вони з часом втрачають буквально розумові здібності. Да? От. Десь пошукайте, ця стаття промількнула. Тобто заміряли активність кори головного мозку, і результати невтішні для таких, скажімо, з точки зору когнитивних здібностей людини. Да? От. Так що я би так сказав, що тут постає етичне питання, наскільки штучний інтелект потрібно застосовувати в навчальному процесі, зокрема. Чи не нашкодимо тут ми більше дітям, ніж візьмемо від того користі. Да? Ну і розумні помічники – це коли штучний інтелект може надавати працівникам миттєвий доступ до потрібної інформації, корпоративних знань, найкращих практик, допомагаючи працювати більш якісно. Ну, тут я би сказав два слова про те, що є поняття рак. Що таке рак? Рак – це коли ми до штучного інтелекту, тобто до тої бази даних, на якій він навчений, ще долучаємо корпоративну базу знань. Да? Там базу даних нашого якихось внутрішніх листів, наказів, опису нашого продукту, рекламних акцій і так далі. Да? Тоді, коли людина, яка заходить на наш сайт, спілкується з чат-ботом, їй доступна не тільки інформація загального порядку, да? Але й інформація сугубо нашої компанії. Да? Тому що ми прикрутили, так скажемо, до загальної моделі там ChatGPT чи Gemini чи іншої, ми прикрутили базу знань нашої компанії. От. Або це голосовий помічник, який так само володіє поточною інформацією. Економічні наслідки. До 2030 року завдяки штучному інтелекту економіка може сягнути внесок штучного інтелекту в світову економіку. Я так само ці дані беру з Міжнародного економічного форуму в Давосі, який проводився минулого року, да? Може сягнути з 15,7 трильйонів доларів. Це може додати десь порядка 15% до світового ВВП. Поляризація доходів. На жаль, є такий тренд. Да? Тобто висококваліфіковані фахівці, які вміють працювати зі штучним інтелектом, можуть отримувати значно більшу зарплатню. Да? 20-50% до плюс. А от ті навички, чиї навички легко замінити, ризикують зіткнутися зі стагнацією своїх доходів. Нові бізнес-моделі. Штучний інтелект дозволяє компаніям створювати цінність, да, по-новому. Через супер таку
персоналізацію продуктів, передбачення потреб клієнтів, автоматизацію сервісів. Да? От, навіть ви можете побачити, що деякі листи можуть вам надходити на пошту персоналізовано, да, там, шановні Іван Івановичу, да, так далі. Тобто такі речі. Попит на нові навички. Да? Щоб встигнути за цими, як кажуть, змінами, потрібно масове перенавчання людей та реформа освітніх систем. Потрібні люди, які дружать, так скажемо, в лапках з даними, технологіями, вміють працювати в команді з штучним інтелектом. Да? Глобальна нерівність може посилитись. Регіони, де вже є хороша цифрова інфраструктура та освіта, отримують більше переваг від штучного інтелекту. Тому, наприклад, чому Китай дуже потужно ж крокує? Тому що Китай от зосередився на цій от, на розвитку штучного інтелекту, побудовані великі, значить, дата-центри, побудовані мережі 5G, розумні, значить, будинки, світлофори і проче, да, виробництва. Ну, а ті, скажімо так, економіки, де відбувається така стагнація на протязі десятиліть, у них просто немає ресурсів, немає кадрів, щоб будувати такі інфраструктуру для штучного інтелекту. Да? Йдемо далі. Соціальні виклики. Соціальні виклики. Ризик структурного безробіття. Да? За оцінками, 14% людей в світі можуть втратити роботу через автоматизацію. Це може створити соціальну напругу, особливо в країнах, де системи соціального захисту слабкі. Цифровий розрив. Нерівний доступ до АІ-технологій та їх навичок, використання, вони можуть створити такий новий клас цифрових аутсайдерів, да? Людей, відрізаних від можливості сучасної економіки. Психологічний тиск. Страх втратити роботу через автоматизацію вже зараз впливає на психічне здоров'я людей, підвищуючи рівень стресу, тривожності, особливо в галузі з високим ризиком. Зміна організаційних структур. Компанії стають менш ієрархічними, більш гнучкими, з проєктними командами. Да? Це вимагає нових підходів з точки зору управління і лідерства. Етичні аспекти. Використання штучного інтелекту для оцінки, найму та моніторингу працівників піднімає питання про прозорість алгоритмів, можливі упередження. Про те, що я вже казав про ці упередження. Да? Ну і проблеми конфіденційності та безпеки даних працівників. Так само. Збір даних про продуктивність, поведінку, іноді навіть фізіологічні показники працівників. Це серйозний виклик для приватності на робочому місці. Про це я вже казав. Регуляторні аспекти. Європейський Союз прийняв АІ-акт. В цьому акті він класифікує АІ-системи за рівнем ризику і встановлює дуже жорсткі правила, вимоги для тих, хто вважається високоризикованими, особливо якщо вони стосуються роботи чи управління людьми. В Штатах підхід більш гнучкий, більше покладається на галузеві стандарти.
І це дає більше простору для інновацій, але може залишати якби, дірки в захисту прав. Ну, щодо азійських практик, Китай, Японія, Південна Корея, да, от там. Ці країни мають національні стратегії розвитку штучного інтелекту, активно підтримують цю галузь, але водночас намагаються контролювати її застосування. Ну, до цього підключився ООН. Вони працюють над створенням глобальних принципів та етичних рамок, щоб правила були хоча б приблизно однаковими для всіх і забезпечили базовий захист. Ну, отут кейс компанії Siemens. Все це вам доступно буде презентація, почитаєте. Наскільки скорочені простої, підвищена енергоефективність, зменшення дефектів, скільки працівників перекваліфікованих і так далі. Навички майбутнього. Навички майбутнього. Що тут треба сказати? Ну, технічні навички, куди ж без них, да? Програмування, розуміння базових принципів програмування, аналіз даних, кібербезпека. Стають, як кажуть, нагоди не тільки айтішникам, але й для всіх. Когнитивні навички, вміння думати. Ну, оскільки всю рутину якби забирає штучний інтелект, зростає цінність критичного мислення, системного підходу, вміння вирішувати складні нестандартні задачі. Ну, соціальні навички – це те, що штучний інтелект поки що не може зробити, замінити. Тобто емоційний інтелект, вміння працювати в команді, ефективно спілкуватися, особливо в різних культурах. Креативні навички, здатність генерувати нові ідеї, використовувати дизайн мислення, впроваджувати інновації. Адаптивність та готовність вчитися все життя. Технології змінюються так швидко, що вчитися доведеться постійно. І пройти певну перекваліфікацію, да, різноманітні курси стануть вам в нагоді. Да. Так. Ну, тут трошки про бізнес. Не буду на цьому зупинятися. Тут багато тезисів повторюється. Так само про вимоги до освіти. Географічні особливості. Я буду пропускати, щоб скоротити наш час. Да? Так. Значить, поговоримо з вами про нашу з вами країну. Що у нас? Ну, у нас спостерігається неравномірний розвиток. Тобто IT-сектор, фінанси, телеком, тут штучний інтелект впроваджується досить активно. А от традиційні галузі промисловості, вони поки що відстають. Да? Поки що відстають. Ну, тобто, для того, щоб впроваджувати штучний інтелект, потрібні великі інвестиції. Да? Поки що у нас спостерігається точковий рост у тих сферах, які я вам назвав. Ну, напевно, це і пов'язано, що накладається ситуація з війною, яку веде наша країна. Да? Інвестиції, ну, не до інвестицій наразі. Але є надія, що все буде змінюватись, тому що наша країна, вона відома великою кількістю IT-спеціалістів, сильною теоретичною базою, да, підготовкою нових фахівців. Ну і думаю, що
Тобто ми не пасемо задніх в як підготовці студентів, так і перспектив розвитку. Да? В- Тобто, у нас сильна, я би сказав так, технічна освіта, IT-індустрія. У нас випускається більше 20 тисяч нових IT-спеціалістів щороку. От. І можна сказати, що українські фахівці з машинного навчання та аналізу даних цінуються у світі. Цінуються у світі. Структурні виклики. У нас висока частка тіньової зайнятості. Не надто гнучка система освіти. Мало грошей на модернізацію малого середнього бізнесу. Низька цифрова грамотність у людей старшого віку, можна так сказати. Да? Ну, не тільки, я б сказав, середнього і старшого віку. Це все так само впливає на такі структурні виклики. А де вже є результати штучного інтелекту? Да? Це IT-аутсорсинг. Тобто нові спеціалізації. Агросектор, точніше, це землеробство. Фінанси, точніше, це автоматизація обслуговування. Торгівля, логістика. Да? Які стратегічні можливості для розвитку АІ-спеціалізації? Ну, ми можемо стати крупними в сферах, де вже маємо сильні позиції. Да? Це комп'ютерний зір, обробка української мови, аналіз даних для конкретних галузей. Ну, а ще це штучний інтелект для кібербезпеки та оборони, що зараз надзвичайно актуально. Що нашій державі потрібно для цього робити? Потрібна національна стратегія розвитку штучного інтелекту, да? Інвестиції в цифрову інфраструктуру, модернізація освіти, створення розумного регулювання, яке б стимулювало інновації і захищало етичні норми. З точки зору цифровізації ми, скажімо так, попереду планети всій. Наша країна признала в якому 2017 році, да, прирівняла цифровий паспорт до паперового в кінці 2017-го, да. Техправа прирівняла, Дію випустила, тобто створено Міністерство цифрової освіти. Зараз з допомогою цифрового ключа ви можете згенерувати довідку, пройти опитування, подати петицію, підписати документи. Ну, тобто, тут жалітися нема на що. Навіть передові країни, нібито європейські, да, тільки мріють про такі, якби, перспективи. Ну, незабаром, я думаю, це створення цифрової валюти національної, да. Та же Дія прикрутить, кажуть, скоро штучний інтелект для пошуку, значить, сервісів, щоб не було так, щоб було легше знайти потрібний сервіс. Ну і так далі. Перспективи розвитку на ринку праці. Короткострокові 2-5 років. Готуйтеся, кажуть, до масової інтеграції генеративного АІ в робочі процеси. Тобто прийдете на роботу, а там вже вовсю працює певна модель. Да? До 25% офісних працівників може бути автоматизовано. Тобто задань мається на увазі. Да?
офісні працівники можуть бути автоматизовані. Середньострокова перспектива 5-10 років, так скажемо, розширена автоматизація. Роботи стануть ще більш розумнішими, активно замінювати фізичну працю, логістика, будівництво, виробництво. Тут очікується автоматизація до 50%. Довгострокова перспектива 10-20 років. Можливо, з'являться елементи загального штучного інтелекту, про які я вам казав. Здатного виконувати широкий спектр актуальних завдань. Це може кардинально змінити економіку. Тобто, можна сказати, що людська праця, вона вже зосередиться на унікальних, творчих, емоційних, етичних аспектах. Які висновки з всього цього можемо зробити? Штучний інтелект змінює ринок праці дуже швидко і масштабно. Це серйозніше за будь-які попередні технологічні революції. І водночас це круті можливості і великі виклики. Да? Хоча штучний інтелект може автоматизувати багато питань, до 30%, він може створювати нові професії. Да? Головне, це що? Не боятися змін, а навчатися, зосереджуючись на перенавчанні або такому навчанні, яке є інноваційним, да? Щось нове. Ну, вчитися, да? Вміння адаптуватися до постійно здобувати нові знання. Це не просто переваги, а це умова, скажімо так, виживання в теперішній час в сучасному світі. Так. Тут я перерахував джерела, звідки я це брав. Ну, для того, щоб перенавчатися, існують багато курсів, платформ, типу Udemy, Edera, Coursera, YouTube навчання, да? Платні, безплатні, з сертифікацією, без сертифікації. От, тут головне оцей процес, щоб був постійним. Ну, звісно, вам, як пересічним користувачам, потрібно знати, ну, вміти знаходити рішення, приймати якісь рішення, знаходити інформацію, генерувати інформацію. Є, тобто, інструменти загального, значить, порядку, а є інструменти більш спеціалізовані. Да? Якщо ви зайдете на такі платформи, як Product Hunt, да? Де з'являються і відслідковуються тренди, значить, то ви можете визначаються продуктами дня, продуктами місяця і так далі. І вам будуть трошки кидати сюди щось. От, читайте, тут є відгуки, люди роблять якби рейтинги для цих продуктів. От, далі Hugging Face, платформа хмарна, де люди запускають нові моделі. Тобто ви заходите, тут є навіть штучний інтелект по пошуку. Ми заходимо то ми знаємо, як ця модель називається, то можемо шукати.
Spaces, да? Я б сказав, краще зайти отак от пошукати. Значить, Spaces це вже конкретна, ну, конкретні платформи, да? Якимось розгорнуті. Це на кшталт GitHub, да, для програмістів. Тобто ви берете частину потужності, да? Тобто ви відкриваєте, створюєте свій віртуальний комп'ютер. Ну, от шукайте по значить, розділах. От Image Generation, да? Якщо ви бачите, що у вас модель running, то значить вона зараз активна. От Midjourney, да? От зайшли протестувати. Ага, мені треба. Можливо, він закрив його. Зараз я подивлюся, чи я тут активований. А я активований. Так. Він шукає ті, що running, да? Напевно, зараз нема running. Оцей running доступ заборонений. Так, ну ми це все подивимося пізніше. Е, Є цілі платформи, які збирають різноманітні сервіси, значить, і групують їх бачите, по розділах і так далі. Так, і давайте швиденько, значить, ага, оскільки ви зараз не приєднані до курсу, да? Я вас всіх приєднаю, хто дав мені відповідь про свій Gmail. Скільки тут дала відповідь про свій Gmail? Дала відповідь 12 людей, да? Хто не дав відповідь про свій Gmail, будь ласка, там є посилання раніше. Давайте я ще раз його повторю. Таким чином, я вас, значить, долучу до Viber спільноти і до Classroom. Е, так. Будь ласка, давайте ми пройдемо зараз швиденько по посиланню, як ви засвоїли нову тему. Так, зараз. Ну, якщо немає, ну давайте так. Я для чого Viber? Там я давав би посилання на запис наших вебінарів і, ну, оскільки немає, то відповідно я буду давати і в Classroom. Да? Принаймні дайте посилання, значить, от в цій по цьому посиланню перейдіть і зазначте свій Gmail. Тоді я там в потоці, да, от можу в стрічці писати посилання на запис відео. Да? Так, будь ласка, дайте мені зараз пройдіться будь ласка, пройдіться от по цій формі. І як ви зрозуміли сьогоднішнє заняття? Пані Ірина, перейдіть по тому посиланню раніше, яке я дав. Не тільки Gmail мені потрібен, а й ваш Viber телефон. Так, зараз я дав вам посилання на тестове завдання. Роль АІ в сучасному ринку праці.
Значить, тут завдання, де у вас квадратики, потребують мультивідповідь, да, може бути кілька варіантів відповідей, а там, де кружечки, тільки одна правильна, да? Ну, давайте пройдемось швиденько. Найкращий спосіб щось закріпляти це робити це одразу, поки все це в пам'яті свіжо. Бо є така к- крива забування Бінгауза, да, що пам'ятаю з інституту. Чим довше ми від моменту нових знань, тим менше залишається в пам'яті, тим менше закріпляється. Переходимо і відповідаємо. А потім зробимо роботу над помилками, да? І потім зробимо розбір. А там нема направлення на я маю там не гадається, Так. Пані Наталя вже відповіла. Наталя Якимів.
Андрій Анатолійович відповів. А посилання? Давайте я короткі посилання скину. Так, прошу посилання. Пан Ростислав, це, напевно, Ростислав Вячеславович. Так. Пан Микола. Микола Васильович. Google форм є. Повторюється, да? У мене кілька разів повторюються одні ж і ті ж питання. І то ну, не одне, а от одне питання було раз, потім за кілька питань воно знову повторюється, інше вже 3 рази ніби в мене повторюється. Я щось вже аж ну, починаю плутатися. Так, я побачив. Да. Є таке діло. Ну, давайте вже по ходу не будемо міняти правила гри. І я потім передивлюся. Якось вкралася така от несуразність, да?
Я перепрошую, а ще раз можна, що таке блокчейн? Мені невідоме то поняття. Значить, блокчейн це, як пояснити вам. Ну, криптовалюта, вона побудована на технології блокчейн. Це коли за допомогою потужності комп'ютера ми значить, виконуємо певні завдання математичного характеру. І знаходимо, ну, коли ми знаходимо рішення, нам зараховується певна кількість цих монет, да, так званих. В загальному це виглядає, тобто блокчейн виглядає наступним чином. Це розподілена система комп'ютерів. Коли ми підписали, скажімо так, поставили цифровий підпис над документом, тоді всі решта учасники даної мережі блокчейн, ну, у яких, скажімо так, стоїть відповідне програмне забезпечення, по-перше, вони не можуть вже зняти цифровий підпис, вони не можуть підробити матеріал. Е, Тобто таким чином закріпляється, ну, результат певний, да? От, наприклад, блокчейн можна застосовувати в виборах. Тоді результат виборів підписується цифровим ключем. Всі це бачать, хто підписав, коли підписав. Змінити вже ніхто не в змозі, да? От. Зняти, Тобто фіксується інформація певна, і вона вже не піддається ніяким змінам. так, так, так. Отак от можна це розуміти. Так, питання повторюється, тут трошки я не догледів. Але нічого, можливо, ви один раз відповісте так, а другий так, да? Тут для вас є шанс не прогадати. Да? Ще такий момент є у Google формах, в тих питаннях, де мультивідповідь, тобто кілька відповідей. Ще не настільки це розвита система, що якщо ви відповіли з двох правильних відповідей дали одну, да, то воно зараховує як 0. Якщо із двох два, воно зараховує як 1. Да? Тому насправді під час перевірки виставлення оцінок я цей момент враховую і, скажімо, якщо ви дали неповну відповідь, то я все ж таки вам накидую там по півбала. Да? От є така система на урок, може знаєте. Ось там в тестах це от враховано, це гнучка там. Що ви дали часткову відповідь, все рівно вам зараховується як частка відповіді, да? Частка балу. А тут, на жаль, ну, пан Андрій пише, що так у нього вийшло. А як будуть впливати ті бали, які ви будете оцінювати наші відповіді? Це оцінювання для загального розуміння пройденого, результату пройденого матеріалу, чи це якийсь буде в кінцевому результаті якийсь сертифікат, чи просто якийсь там. Ні, сертифікат в кінцевому результаті буде, вам його вишлють. От. Перш за все, ми навчаємося для себе. От. Навіть помилка це є так само результат, який вас спонукає до кращого навчання. Да. От, тому трагедії тут ніякої нема. Сертифікати оцінки не вказані. Це для самоперевірки, для самоконтролю зроблено. Зараз заняття. Чи підпис Дякую. поставити потім.
Вона каже, ви можете заходити, можете не заходити. Так я з іншого, я думаю, я маю право на таке, якщо я не маю. Думаю, то нічого не є, нехай Ну, буде. Але пропуск- взагалі можеш подивити. Випускний можна влаштувати. Правда, вас треба буде збирати по різних областях, да? Хтось Львівська область, хтось Волинська область. Да, дві області. Подумайте, хто б це на себе взяв. Хто хоче, можете приїхати до нас, прийти тут сертифікат отримати, до речі. Так, що у нас по 10 людей? Можу сказати лідера, пан Ростислав, поки лідер. Ви забули пароль, да, пані Мар'яна, да? Ну, виконуйте, коли згадаєте, або поміняйте пароль, да? Чим Gmail ще добрий, тому що ми всі маємо, ну, переважна більшість з нас користуємося андроїдами. Android належить з певного часу, операційна система Android належить корпорації Gmail так само. А, у вас iCloud. То трошки інше. Так, але мова про Gmail, да? Тобто, знаєте, якщо ви забули, то ви можете що зробити? Там є можливість вийти. Ну, давайте так. Тобто, коли ви хочете зайти, у вас тут буде забули пароль, да? От тут внизу. Ну, я просто зараз мені треба звідкись вийти, щоб знову зайти, да? У вас буде там нагадати пароль, здається, так називається функція. Або забули пароль, от як електронну адресу. І ви створюєте новий пароль. Створюєте новий пароль. Ну, правда, потім в всіх сервісах від Gmail вам потрібно цей пароль перезайти знову. Да. Так, що там у нас? Скажіть ще, будь ласка, в мене в цій формі, де відповіді треба обирати, там знову запитує електронну пошту і мені підтягує, бо в мене я працюю зараз з телефона, і на телефоні є 2 облікових записи. Угу. І початкову форму я заповнювала і вносила одну електронну пошту, а чомусь в даній формі воно мені підтягує цю другу, яка в мене ще є. І змінити вручну я її не можу. Воно або галочку ставити, або воно мене викидає, типу, що відповідь не надана на одне питання. Тобто ця електронна форма, ця електронна пошта, яка є в даній електронній формі, не Так. відповідає тій електронній пошті, яка була вказана в попередній формі. Ну, я зрозумів. Дивіться, ви ж зайшли з телефона під Gmailівським аккаунтом, так? Так, І під так, в Gmailівським мене аккаунтом, два аккаунти який є. тут ви не можете змінити, він Так. такий і прописується. Якщо
той gmailівський аккаунт, який ви, скажімо, заходите на комп'ютері і будете бачити Classroom, да? Там інший. Ну, тоді будете під тим заходити в Classroom, а під цим ви відповідаєте, да? Мені головне, щоб ви вказали ваше прізвище, ім'я, щоб я бачив, що це ви, да? От. І потім я зміг вас до Classroom приєднати під той поштою, яку ви мені надали в першому там В першій тесті, формі. де я вас збирав дані, да? Якщо ви Мгм. точно вказали, значить, під яким ви хочете себе бачити в класрумі, тоді будете під іншим під'єднуватись до класруму. Да? Ага, окей, зрозуміло. Ну, таке можливо, просто на комп'ютері ви залогінились, ну, логінитесь під одним обліком записом, а на телефоні під іншим. Я вам покажу. Я для різних цілей використовую, бачите, скільки електронних пошт. Тому що треба виходити, заходити, перевіряти себе з іншої електронної пошти, як себе бачу, там той чи інший сервіс. А можливо, просто є сервіси, де ви маєте певну кількість спроб, як в тому ж ChatGPT там трошки інакше, там у всіх зразу. Ну, бувають такі сервіси, що ви під одним заходите, використали денну кількість токенів, заходите вже під іншим, да? Знов ту ж саму кількість токенів маєте. Використали, під третім заходите, да? От, наприклад, поки там відповідають, от сервіс Multitool, один із таких POE, да? От, наприклад, в цьому сервісі ви бачите багато інструментів, ну, моделей. І от вам дається 3000 токенів, да? От я їх використаю під одним обліком запису. Потім я зайду, вийду, я заходжу під іншим використовувати, да? І так мені в день вистачає їх можливостей. Так, що там у нас трошки загальмувало то все. Давайте інше підтягнуться. Чи може хтось вже закінчує пару хвилин, що треба? Всі, хто хотів, відповіли? Добре. Так. Ну, в принципі, можу закрити, приймати відповіді. Ну, не хочу. Можливо, хтось потім ще захоче пізніше відповідь дати, да? Так. Які з наведених професій найбільше підлягає автоматизації завдяки штучному інтелекту? Ви відповіли в більшості чомусь викладач. Хтось, але зовсім мало сказали, що водій таксі, а хтось ще сказав лікар. Так? Ну, насправді, правильна відповідь водій таксі. Я про це казав, да? Є безпілотні таксі. От, високий, тому що там високий рівень автоматизації, да? Та же Тесла, та же така є фірма Waymo. Значить, це професія з високим рівнем передбачуваних завдань, да? Це добре підходить до автоматизації. Тобто
Комп'ютерний зір щитує полосу руху, щитує навколишні предмети, які треба минати, розраховувати швидкість до передстоящих транспортних засобів, ну і так далі. Да? Чому не інше? Чому не викладач? Тому що викладач потребує високого рівня емоційного інтелекту, да? Адаптивності. Тобто, що таке емоційний інтелект? Ми можемо щитувати нюанси, ми можемо щитувати якісь там, ну, нюанси емоційні, да? Можливо, хтось там з студентів пише, десь там якісь там аналогії наводить, і пожартував і так далі. Да? Машина не може це зробити. Тобто ми десь можемо підняти бал за кмітливість, винахідливість, нові підходи і так далі. Да? Викладач тому не дуже підходить. Да? Нотаріус. Хоча велика кількість частини документації може бути автоматизована, да? Юридична відповідальність все ж таки і перевірка складних ситуацій потребує людського контролю. Щодо лікаря. Ну, штучний інтелект, я вже казав, використовують як допоміжний засіб. От, наприклад, як для діагностики, да? От. Але повна заміна наразі неможлива через складність прийняття клінічних рішень. Ви, можливо, навіть зауважили, що коли ви запитуєте щось про хвороби, то штучний інтелект, якого навчали бути етичним, відповідає, може дати відповідь, але в кінці такий буде припис. Для точного діагнозу зверніться до, значить, вашого лікуючого лікаря, да? Або сімейний лікар. Да? От. Тому, до речі, ви не можете, скажімо, запитати у тих штучних інтелектів, які ми зараз маємо, якщо вони там не зламані певним чином, да? Питання щодо зброї, щодо наркотиків, що там, як створити атомну бомбу в гаражі, да? Там, ну і такого роду питань. Да? Він скаже, що як зламати Wi-Fi, або як там ще щось таке зробити неправомірне, то тут він навчений вам не відповідати. Да? Ну, придумують всякі уловки, скажімо, дають йому роль. Я читав, значить, ми з вами будемо проходити промптинг, як правильно промпти робити. Можна сказати, роль, скажімо, онучки чи внука, бабушка якого навчила його, як зламувати роутер, але я забув. І від того, чи я згадаю, буде залежати моє, значить, майбутнє, да, в певній там контексті. Ну, тобто, намагаються розжалобити, да, от, штучний інтелект. Комусь це спрацювало, але потім вони, по-моєму, підкрутили гайки, і там це вже не спрацьовувало. Тобто, обхідні якісь маршрути шукають. Які ключові ролі виконує штучний інтелект у сучасному ринку праці? Правильні відповіді: автоматизація рутинних завдань та підвищення ефективності, підвищення точності прогнозування ринкових тенденцій і створення нових можливостей для працевлаштування. Да? Раз, раз. Раз, раз, раз. Да? Який з цих аспектів штучного інтелекту найбільше впливає на ринок праці? Правильна відповідь зниження витрат. Ну-ка, давайте глянемо. До речі, багато з вас відповіли правильно, да? Зниження витрат. Тут ви, в принципі, старалися все вірно. Пояснення яке? Штучний інтелект дозволяє оптимізувати, тобто скоротити, можна сказати, да? Пришвидшити бізнес-процеси, зменшуючи витрати на оплату праці, да? Скоротити час виконання завдань.
Там ще відповідь була ось збільшення кількості вакансій. Ну, короткостроково це спірно, да? Автоматизація часто зменшує кількість посад. Ну да. Інше. Тобто, от, я б так сказав, що це спірна, короткочасна, да, короткострокова. Я б сказав, що вона зменшує кількість посад, але чи збільшується кількість вакансій, ну, я б так не відповів. А як воно переплітається з попереднім питанням, де є варіант відповіді створення нових можливостей для працевлаштування? Дивіться, як Воно, розумієте, типу, це одне питання, і той варіант збільшення кількості вакансій, і попереднє питання, де є створення нових можливостей, воно якось дивіться, дезорієнтує. да. Тут треба розуміти, що створюються нові посади, тобто мається на увазі нові професії. Розумієте? Але серед тих професій, які вже є, це якраз десь воно заміняє. Тобто нові професії створюються, старі професії Зникають. зникають. Ну, Да, так. да. От давайте ми, до речі, зараз зайдемо, просто подивимося. Ну, зайдемо, просто перевіримо. От я зайшов на Work.ua, відомий наш сайт. Я тут вже залогінений і я шукаю АІ-спеціаліст. Да? Давайте подивимося, що він каже. Так, от, бачите, нова спеціальність, да? Ну, давайте, спеціаліст з автоматизації та АІ. Що для цього потрібно? Значить, ну, тут є опис корпорації, обов'язки. От, бачите, скільки незнайомих слів, да? Розробка та реалізація стратегії, інтеграція АІ, технологій, ключові напрямки діяльності, логістика, клієнтський сервіс, HR, маркетинг, продаж та інше. Далі. Дивіться, професію треба розглядати з двох сторін. Ми потім повернемося до тесту. З двох сторін. Це є софт-скіли і хард-скіли. Хард-скіли – це те, що ви знаєте. Мається на увазі ваші знання, там, компетенції, да? А є софт-скіли, критичне мислення, знання мов, вміння спілкуватися з людьми, вміння працювати в команді, доброзичливість, працездатність, стресостійкість. Да? І софт-скіли, вони якби стають на перше місце в плані. Ну, тобто вони якби не змінюються, да? Вони як були, так і є. Тобто мова йде про хард-скіли. От. Хард-скіли, от це те, що ми, в принципі, знаємо. І от впровадження таких от нових технологій, чат-боти, т.д. і т.п., да? Вміння працювати з сервісами хмарними. А от це вже soft skill, да? Праця з командою, налаштування. Ну, скоріше, не тут. Співпраця з командою. Тут ми зустрілися, да? І от вимоги, дивіться. Це розробник, да? Має знати певні бібліотеки, які працюють в області штучного інтелекту. Досвід роботи. Оці от бібліотеки, це те, що я про це вам казав, файн-тюнінг так званий, да? Це коли ми донавчаємо нашу модель до певних знань, які вона ізначально, з коробки, так скажемо, да, не має з собою. От ці бібліотеки, хто з вас трошки знає з програмуванням, знайомий, все будується на бібліотеках. Да? Тобто
є команди, процедури, які у нас містяться в бібліотеках. От і бібліотека підключається і несе з собою набір команд, і треба на якомусь значить, датасеті, тобто бази даних, її донавчати. Да? От. Ну, бо от англійська мова. Да? Скільки обіцяють зарплату? Угу. Тоже хитро, да? А про зарплату мова не йде. За результатами співбесіди. Да. Спочатку вам задзвонить HR-спеціаліст. Колись пам'ятаю, отак у мене було це років 5 назад. Я кудись подавався, HR-спеціаліст подзвонила. Почала з англійської мови, потім спеціалізовані питання, потім вже назначали зустріч. Да? Тому що люди, які не відповідають певний рівню англійської мови, далі вже не проходять. Да? От, спеціаліст зі штучного інтелекту. Ну тут вже якась є вже розброс в оплаті праці, обов'язки. О, ви, до речі, пройдете курси, будете знати такі от речі. Короткі ролики. Анімація. Бачите, віддалена робота. Тут головне не потрапити на шахраїв різного роду, да? Тому що я не знаю, наскільки тут серйозно на цій платформі є модерація такого роду вакансій. Да? Попис зовсім маленький. Шукаємо помічника для створення відео. Ну, підробляти можна і не тільки шукаючи тут роботу. Є такий сервіс, називається Кабанчик, може хтось чув. Там різного роду спеціалісти. І, зокрема, ті, що працюють значить, в області IT. Є вільний час. О, бачите, скільки? Тут людина шукає. Ага, це ті, хто свої дає, значить, послуги. А є просто замовлення, да, виставляються замовлення. Хто раніше встигне, кого там виберуть, того і набирають. Зараз я зайду. Так. От. От бачите, замовлення, да? Так, це у нас набір тексту, каталог послуг. Каталог послуг. Так, я шукаю, щоб було АІ. Дігітал, так. Ну, одним словом, знайдете там АІ, наприклад, да? Набір тексту. Хтось хоче, каже, я готовий платити, да? Що потрібно? Шукаємо співробітників, т.д. Ну і очікую фахівця. Вам треба десь Ага. Треба поповнити свій баланс, щоб подаватись на цю позицію. Ну, така умова. От на цій платформі, да? Так, що тут вже у нас? От бачите. Цікава позиція.
Що таке Make.com? Може хтось чув? Це платформа, на якій зв'язуються між собою сервіси, і є по системі тригерів. Наприклад, щось відбулося, запускається інший сервіс. Да? В інший той сервіс, в якому це відбулося, скажімо, запускає, тобто такий ланцюжок вибудовується. От в цьому сервісі можна пропускати, наприклад, створити промпт, промпт створює зображення, зображення створює пост на WordPress, да, і на певну платформу кидається. Да? От автоматизатор. Розуміння make, розуміння вебхуків, що буде плюсом, зарплата. Ну, зарплата невелика, але можливо тут робота і не офісна, а віддалена, да? Не повна зайнятість, да? Можливо, там, де 40 тисяч повна, а там, де не 40, не повна, да? От така от позиція, да? Тобто ви вже бачите, що тут потрібно. Тобто програмісти, далі можна шукати тимчасовий підробіток з генерації чогось. Може бути, як тут, що тут у нас? Да, от Notion, платформа, куди ми заносимо, це база знань, можна сказати, да? Airtable – це аналог Google таблиць, тільки такий більш наворочений, да? Zapier, Make і N8B – це от ці програми автоматизації, да? Скрипти вам може так само писати штучний інтелект, ChatGPT, понятно, Canva, Runway. А от все це ви ну, можна опанувати, да? Ну, при певній наполегливості, да? От Notion, дивіться, може хтось знає з вас, не знаю, чи хтось знає з вас Notion. Це такий прокачений блокнот. Зараз зайду, покажу. Полюбляють його так само програмісти. От бачите, я колись вів. От є, наприклад, педнавантаження, да? І от, бачите, там. От такі створюєте сторінки. Тут можна створити сторінки, такі бази даних, от якісь там курси заносити, там, так далі. Туторіали, які ви пройшли. Оце Notion. Е, От бачите, віддав на роботу. Оплата. Не обов'язково резюме. Так. Менеджер з продажів. Курси. Ну, прям якийсь сервіс. Менеджер з продажів. Ну, понятно. Ставка і відсоток від продажів. Обов'язки. Да, в CRM-система, що це за система? Це платформа для роботи з клієнтами. Да? Там вводиться база даних, коли був дзвінок, значить, чат-боти туди прикрутити і так далі. Да? IP-телефонія. От вимоги, да? Стресостійкість і так далі. Так, повертаємося. На що ми зупинилися? Ми оце от, так. Так, оце ми, напевно, повторюється, да? Які виклики ставить штучний інтелект перед працівниками, да? Так. Ну, що ви відповіли? Збільшує потребу в творчих, в аналітичних здібностях. Та-та-та. Правильні відповіді.
Збільшення конкуренції на ринку праці. Значить, в плані на ринку праці нових професій, да? Збільшення конкуренції. Не тільки нових, але й старих, да? Тобто виклик, тобто якась негативна тенденція, да? Ті, хто звільняється, да, вони повняють якби коло безробітних, да? Збільшення конкуренції. Виклик. Щось з цими людьми треба робити, або вони самі з собою мають щось робити, да? Перенавчатися і так далі. Підвищення рівня безробіття серед молоді. Само собою, да? Якщо шкільна система не адаптувалася до нових викликів, тобто не готує людей з освітою, яка б я прийшов зразу після школи і знаю, тобто я маю кваліфікацію, да, я маю можливість вже працювати. Необхідність постійного навчання новим технологіям. Да? Тобто, яке пояснення першому пункту? Штучний інтелект він підвищує вимоги до працівників і зменшує кількість простих робіт. Да? От. Молодь без досвіду, оце вони перші під ризиком витиснення, да, з ринку праці. Ну і постійне навчання, ключ к адаптації. Да. Далі. Які з тих технологій є прикладом використання АІ в бізнесі? Ну, чат-боти, да? Чат-боти. Що таке чат-бот? У нього є база знань, от туди ми звертаємося за питаннями, і з цієї бази знань йде відповідь від бота. Так, далі. Оце питання, які переваги може принести інтеграція штучного інтелекту в бізнес-процеси, це покращення якості обслуговування клієнтів, і друге це зниження витрат на виробництво продукції. Тобто штучний інтелект може якби персоналізувати послуги, оперативно обробляти запити. Да? А зниження витрат, що це є? Оптимізація ланцюжків постачання, зменшення людського фактору, да? Економія коштів. Ну, інше, чому не зменшення кількості робочих годин, да? Не гарантується, да? Це залежить від політики компанії взагалі-то. Повна залежність від людського фактору, ну, це утопія, да, можна сказати, що завжди буде потрібен контроль, навчання, корекція, да. Збільшення часу на навчання може бути необхідним, але це не перевага, да? А радше це якби виклик. Що там далі? Так. Які етичні питання виникають в зв'язку з використанням штучного інтелекту? Правильні відповіді будуть відсутність відповідальності за дії алгоритмів. Чому? Ну, тому що прийняття рішення алгоритмами може бути непрозорим. І складно визначити, хто несе відповідальність, да, за це, що він такий дав ту чи іншу відповідь. І проблема конфіденційності даних користувачів. От про це я вже теж казав, да? Чому кажуть, що не треба дуже небезпечно працювати зі штучним інтелектом, доручаючи йому якісь персональні дані. Чому? Тому що вони утікають в базу даних штучного інтелекту, да? Тобто, все ж таки дані залишаються на серверах. Який тут вихід з того може бути? Ну, ставити штучний інтелект на комп'ютер, да? Модель штучного інтелекту на ваш комп'ютер. Що це означає? Просто його закачати. Він там може важити 5, 10, 20 гігабайт, але ви його завантажили і поставили собі, скажімо, якусь оболонку, типа Olama. От.
Вставили її собі. Спочатку її завантажили, потім підключили її. Потім ще є тут моделі. От, бачите, кожна з них, скільки тут закачок відбувалося, яку модель ви хочете завантажити, з якими кількістю параметрів. От 671 гігабайт параметрів, да? От. Я про це не казав, модель DeepSeek, да? DeepSeek так само китайська модель. От вона так ставиться, коли ми завантажимо цю аламу, да? От. Потім ще є LLM Studio, да? LLM Studio. Давайте я вам кину посилання на це. Тобто це до питання, як можна встановити локальна модель штучного інтелекту, да? Ви для своєї операційки завантажуєте, і отак це виглядає. Тобто ви спілкуєтесь з нею на вашому комп'ютері. І тут питайте все, що завгодно. Ці дані, вони нікуди на сервера їхні не підуть, да? Це дві такі платформи. Так. І в зв'язку з цим конфіденційність, да? Питання конфіденційності. Тобто не передавайте штучному інтелекту, коли ви народилися, ваші адреси, ваш, наприклад, там e-mail. Можна сказати, що це важлива інформація, але вкупі з іншими факторами це не критично. Да? Ну, тобто, без інших факторів це не критично. Да? От вкупі з іншими факторами це вже вимальовує ваш цифровий портрет, вашу цифрову особистість. Так що, так. Далі. Ну, в принципі, і все, да? Там іде повтор. Я перегляну і треба прибрати дубляжі. Так. Добре. Наступний модуль у нас буде називатися практичне використання інструментів штучного інтелекту. Я думаю, що ми вже сьогодні не будемо до нього приступати. Там ми вже почнемо розбирати більш детально ці штучні інтелекти, які заточені на генерацію тексту. Да? От, ChatGPT, Copilot, Midjourney. Ну, Midjourney це вже не текст, це вже зображення. Тобто туди перейдемо так само. Побачимо, які з них доступні безкоштовно, які недоступні безкоштовно. Той же Midjourney, він зараз в Discord залишився, а так за нього вже плати. Далі це все реально. Sora від OpenAI і так далі. Як правильно складати промпти. От. Але вже сьогодні не будемо починати, бо це ми вже переходимо до трошки до іншої теми, да, більш практичних. Так, що? Ну, все тоді, будь ласка, хто ще не дозаповнив, значить, хто ще не дозаповнив оцю це не ця форма. Давайте я потім сформую. Мені би таку форму заповнити, тому що у нас проблема з доступом до даних. Це підуть дані чисто для журналу, да? Які ми там заводимо. А ще була формочка для... Пане Олександре, всі сервіси ми вже почнемо розглядати завтра. І в кінці в кінці 4-го завдання, я вам приготую маленький подарунок чи сюрприз. Я вам дам посилання на
кілька великих таблиць, де будуть всі сервіси, які там мають, значить, на даний момент активно користуються, да? Вони там будуть згруповані по групах генерації. Ми почнемо завтра з простих, да, сервісів. Будемо рухатись вперед, да? То завтра з ChatGPT, всі оці моделі, тобто подивимося, які там є налаштування і так далі, да? Трошки почекайте. Ще питання? Дякую вам так само за участь. Дякую за участь. І тоді що, будемо завершувати і зустрінемося з вами завтра так само. Да, можна, звичайно. Ми пройдемо курси, якщо ви не знайдете відповіді на ваші питання, то можна і далі спілкуватися. Оця форма для реєстрації, дивіться, я її можу кинути в чат. Якщо ви встигнете, ну давайте так, я її кидаю. Перейдіть, до речі, я так само її створив за допомогою штучного інтелекту, да? Це йде програмування. Угу. Понятно, пане Олександр. Ну, сразу скажу, я так в ту тему не заходив. Можливо, просто теоретично щось підскажу, да? Нема нічого неможливого. Да, дивіться, отут виберете групу, от називається вона от «Основа IT-грамотності 2306-2606», да? Це була попередня група. От, 2 тижні тому. Ой, перепрошую. Я ось тут назву, це не основа IT-грамотності, да? Тут помилка вкралася. Так, ви трішки зачекаєте, да? Коли ви оновите потім сторінку, я отут впишу, буде назва «Штучний інтелект, розвиток кар'єри 2306-2606». Переправлю. Да? Переправлю. Тобто, якщо не знайдете одразу, да? Робите F5, F5, F5 і тоді з'явиться. Так, А ще раз якщо на нагадую. телефоні, F5 не нажмеш, тоді що? А ви так робите пальчиком, значить, по А екрану. просто Раз. завантаження, оновлення, і зрозумів. Да. Далі, якщо буду вас в групу об'єднувати, будь ласка, дайте доступ, бо це не є Viber-група, це буде Viber-спільнота, і там Viber-спільноти відмінність, що ви маєте дати доступ. От. Я чому не роблю Viber-групу? Viber-групу я особливість та, що нові люди під'єднуються, вони не бачать попередній запис. Так, цей запис буде, і якраз я ту групу я кину запис. Я на YouTube кину і тоді кину. Все тоді, дякую тоді всім за увагу, за активну участь і до зустрічі завтра. Всього доброго, бережіть себе. Дякую. До побачення. До До побачення. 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 Дякую, до побачення. Дякую. Побачення.